нагороди, які прислали нам, коли ми вийшли з Маріуполя, за ці нагороди дехто просочилися в інтернет-списки, і хлопці за це крепко отримали. В Україні списки викладають, да, а потім вони там дізнаються і інформація розповідається. Там сказали, що вони дехто побачили ці списки. Для вертольотчика ви поміняли, то вони кожен на інтерв'ю дали, потім мене не лічили із-за того, що вони... Дуже негативні наслідки. Да. Ага. Не лічили, чуть руку не удивили до того. Ну, правильно, ми про це говоримо постійно, що не потрібно взагалі казати про це. Потрібно фільтрувати інформацію, бо потім наші хлопці дуже страждають, дуже. І в кожних місцях свої умови. Ну і рідні викладають якусь інформацію, правильно? Місцях. А все одно ж Росія моніторить і вже потім вам там на місці, тим хлопцям, які лишилися, можуть бути проблеми. Правильно я розумію? Так. Ми в самому началі.